Їх вже сотня. Це про несправедливо затриманих екзаргратованих українців і кримських татар, котрі вже 5 років вимушені жити в умовах російської окупації. Сьогодні список політичних бранців поповнився ще на 8 прізвищ. Сфабрикованими кримінальними справами Кремль карає корінний народ Криму, тих, хто так і не скорився окупаційному режимові. Аби захистити їхні права і допомогти родинам політичних бранців Кремля, Микола Полозов разом зі своїм колегою Володимиром Кутовим відкрили адвокатське об'єднання «Полозов і партнери». За які справи братимуться та для чого росіянин Микола Полозов вже рік вчить українську, розкаже Тетяна Сулій. Вже не обшуки, а масові облави. Лише один день, 27 березня, 1000 російських ОМОНівців, 23 затриманих кримських татар і одна на всіх стаття – тероризм. Тяжкохворий Едем Бекіров і цинічне звинувачення у перевезенні вибухівки. Сьогодні ще 8 кримських татар, тепер їх вже сотня. Тих, кого окупаційні силовики запроторили за ґрати за вигаданими звинуваченнями. І більшість з них – це кримські татари, констатує адвокат Микола Полозов. Каже, так окупанти карають корінний народ Криму за непокору. Ситуация в Крыму остается крайне напряженная. И для меня совершенно очевидно, что российские власти будут в дальнейшем проводить эту последовательную политику репрессий в отношении крымских татар в целях их устрашения, запугивания. Не сумев приобрести их лояльность, заручиться их поддержкой, российские власти пошли по пути их подавления. Прізвище 24 українських моряків ось уже півроку теж у списку політичних бранців Кремля. Їх російські ФСБівці схопили поблизу Керченської протоки, обстріляли, а потім запроторили до московського Лефортово і Матроської Тішини ще у листопаді торік. І саме вони, за словами Миколи Полозова, вже за 2 тижні можуть вийти на свободу. Принаймні цього вимагають судді Міжнародного трибуналу ООН, якщо, звісно, цього захоче сам Путін. Бытует мнение, что при принятии решений российские власти или Путин, вот у них есть желание сохранить лицо. То есть не показать, что вот мы прогнулись под решение трибунала и поэтому выпустили, а по каким-то другим обстоятельствам. Да, как это, например, было там в деле Arctic Sunrise, где там переквалифицировали и так далее. Я могу сказать так. Я не знаю, что в голове у Владимира Путина, и даже не хочу знать. Но если действительно будет принято им решение освободить моряков, освобождение займет считанные часы. То есть их просто погрузят всех в самолет и вывезут в Украину. В окупованому Криму залишаються наші люди, і в умовах переслідувань, вигаданих звинувачень і абсолютно реальних тюремних строків вони потребують захисту і юридичної допомоги, каже адвокат Володимир Кутовий. Саме тому він разом зі своїм колегою Миколою Полозовим заснував у Києві адвокатське об'єднання «Полозов і партнери». Обоє розуміють, домогтися справедливості в окупованому Криму буде геть непросто. Там діє нині російське законодавство, а отже нема ані чесних судів, ані справедливих вироків. На тимчасово окупованій території працюють суди за законодавством Російської Федерації, там працює закон Російської Федерації. І для того, щоб допомагати людям, нашим людям, треба створювати необхідні умови. Ми готові створити такі умови, і у нас є команда, яка має досвід, має можливість. Вони братимуться не лише за гучні кримінальні справи. Полозов і партнери захищатимуть права українців, котрі вимушені були виїхати з Криму і тепер мають проблеми з оформленням спадщини чи правом власності. І юридична підтримка у таких дрібних справах стане великим кроком до повернення Криму. Это будет своего рода такое правовое, скажем так, правовое возвращение Крыма в те правоотношения, которые возникают в Украине. Сейчас это как отрезанный ломоть. Люди туда переезжают через админграницу и оказываются в другой реальности. Я хочу, чтобы была дополнительная связь, которая позволяет удерживать Крым в орбіті України. Росіянин Микола Полозов посвідчення українського адвоката отримав рік тому і одразу взявся вчити українську. Все, аби адвокатське об'єднання працювало за законом. Просто під час прес-конференції демонструє свої вміння. Тільки за произношення не ругайте. Коли ти багато років займаєшся улюбленою справою, то розраховуєш на те, що колись ти будеш
заходити в суд і розуміти, що він може бути справедливим. На жаль, в Росії це поки що неможливо. Але я впевнений, можливо в Україні. Тетяна Солій, Ислам Пінка, Асан Емінов, Заман, АТР.